Далі повідомлення з-за кордону. І за останню інформацію, під час теракту у британській столиці загинули 4 людей. 40 були поранені, з них 30 досі в лікарні. 7 у критичному стані. Серед жертв – громадяни Франції, Південної Кореї, Румунії. У вітчизняному МЗС перевіряють наразі, чи є серед постраждалих українці. Усі деталі лондонського теракту напередодні далі в сюжеті. Франція вшановує жертв теракту у Лондоні. На Ейфелевій вежі на кілька хвилин вимкнули освітлення. Серед постраждалих – троє французьких школярів. Двоє з них у важкому стані. Діти поїхали до британської столиці на екскурсію і на Вестмінстерському мосту потрапили під колеса автомобіля, який терорист керував просто у натовп. Свідком трагедії став і колишній міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Я саме їхав у таксі по Вестмінстерському мосту, коли нас обігнало авто нападника, але його самого я не бачив. Аж раптом почув ляскіт металу, подумав, що сталося зіткнення. Поглянув на дорогу, побачив одну людину у крові, а потім ще одну, загалом не менше 5 поранених. Потім нападник попрямував до британського парламенту, де ножем смертельно поранив поліцейського. Терорист спробував увірватися до будівлі, та поліцейські його застрелили. Під час інциденту у приміщенні перебувала прем'єр-міністр Тереза Мей. Її терміново евакуювали. Скотленд-Ярд уже розпочав розслідування. Там обидва напади назвали терористичними. Рівень терористичної загрози після нападів залишається високим. Поліція працює у посиленому режимі, щоб захистити наших громадян по всій країні. Ми припускаємо, що за терактами можуть стояти ісламісти. За непідтвердженою інформацією, теракт скоїв громадянин Британії Абу Ізадін. Втім, офіційних заяв іще не було. Вночі поліція провела рейди за кількома адресами у Бірмінгемі. Затримано 7 підозрюваних. За даними місцевих ЗМІ, серед них громадяни інших країн. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер».